Ми ждемо, коли він все помиє, поставить, розставить, завершить, набере чашу басейну, тоді будемо займатися рішенням. А ви якісь строки йому давали? А сроки вже в нього вийшли 3 тижні назад. Це будівля спорткомплексу на території дитячого садка номер 25. Ми знаходимося на об'єкті, як бачите, двері зачинені, ніхто не відповідає і не відчиняє. Останній раз ми були в приміщенні будівлі 15 червня. Тоді замовник реконструкції об'єкту сказав наступне. Недоліки, які були в минулому році виявлені і пред'явлені підряднику, на даний момент усуваються. Вже багато всього виправлено, йдуть вже роботи по улаштуванню меблями, прибирання, вимивання, було затікання покрівлі, виявлено недолік, усунуто. Те місце, яке затікало, зараз розшито, підшпакльовано, підсихає. Я думаю, що найближчим тижнем ми підготуємо об'єкт до здачі. Минуло більше 2 тижнів. Об'єкт не зданий, а з підрядником нам поговорити не вдалося. Ми й далі будемо спостерігати, як буде здавати підрядник об'єкт в експлуатацію. Сергій Багінський, Олександр Данилюк. Новини ЮА Житомир.